Карантин може мати не лише позитивні наслідки. Суттєве збільшення випадків домашнього насильства під час карантину фіксують соціальні служби по всьому світу. Проте українські правоохоронці запевняють, звернень жертв домашнього терору не побільшало. Громадські ж організації, які надають притулок жертвам, переконують, це не так. У ситуації розбиралася Наталія Світлова. Душив, я втрачала свідомість. Це було і при дитині, ну тобто побої були. Перебувати із катом на одній житловій площі львів'янці Катерині урвався терпець торік. Жінка втекла із дитиною від чоловіка в орендовану квартиру. Однак знову повернулася у пекло, адже через карантин втратила роботу. Я, в принципі, можна сказати, десь свідомо йшла на це, щоб дитину мати дах над головою. Агресія співмешканця матері для дворічного хлопчика на Дніпропетровщині стала трагічною. Через черепно-мозкову травму дитина померла. Він же ненормальний, це Діма. Я вже давно говорила, що його убрати, що защита приїжджав забирати дітей, але не забрали чомусь дітей. Сказали, що синяк, який на задниці, це просто синяк. А він його бив. Сусіди запевняють, намагалися врятувати дитину від жорстокого поводження, але соціальні служби не допомогли. Всі служби, і міліції теж, дать по шеї, тому що ніхто мер ніяких не приймав. Три тижні назад були побої, матері три зуба вибили, і ребенка були побої. Мери не прийняв ніхто. Майже 1000 звернень від жертв домашнього насилля за останній місяць надійшло до поліції Дніпропетровщини. Проте у Центрі підтримки дітей і сімей Дніпра, в якому є приміщення для тимчасового перебування постраждалих від домашніх тиранів, кажуть, за час карантину не надали притулку жодному з нужденних. Адже, щоб до них потрапити, треба дуже багато зібрати документів. Зокрема, довідку про стан здоров'я, коли лікарні обмежили прийом пацієнтів. А також рішення колегії чиновників, які перейшли на роботу онлайн. Тобто жінка потім перенаправляється, вже я вже організую якось транспорт для доставки її у заклад. Головне – це бажання. Бажання подолати. Соціальні служби паралізовані, запевняє міський представник фонду ООН у галузі народонаселення Ганна Карпаченкова. За її словами, транспортування жертви, надання їй необхідної допомоги та прихистку завжди були проблематичними, а в умовах карантинних обмежень стали провалом у системі. Мені відповіли, що ми розглянули всі можливості, але можливості ніяких немає. Зачинено все. Ці функції наразі виконували громадські організації, на жаль. Поліція констатує, звернень від жертв насилля у карантин не побільшало. Проте у профільному міністерстві розробили додатковий план дій. У нас є додатково ще отакий план дій. Підготовлено цей план дій Національною поліцією, Міністерством внутрішніх справ. Це наліпка. Ми будемо їх розповсюджувати не лише в наших відділеннях і відділах поліції, а й в територіальних підрозділах. Жодних конкретних порад, як врятуватися від домашнього терору, у поліції не дають. Проте попереджають, побої і мордування караються не лише штрафом, а й позбавленням волі до 5 років. Наталія Світлова, Марта Шикула, Олександр Пронський і Євген Радіон. 5 канал.